Ігор Гайдук, дитячий інфекціоніст гість нашої студії. Доброго вечора. Ми щойно подивилися сюжет і те, що вас вразило і мене, що з Німеччини так привезли цей препарат, який, на щастя, допоміг і допомагає зараз берегтись від правця цьому хлопчику. Чи є в Україні такі препарати, і якщо є, то наскільки вони доступні зараз в лікарнях? Ті препарати виробляються в кожному організмі після прививки. Їх не треба мати десь в аптеці, їх не треба мати десь в якійсь холодильнику. Їх треба грамотно готувати дитину, починаючи з 2-3 місяців, для того, щоб вона була в будь-який момент, при будь-якій травмі. Тому що як заразитися на прививці? Дуже просто заразитися. Будь-яка дитина допитлива, цікава, лазить, пізнає світ. Той світ є брудний, і в ньому є дуже багато збудників. Десь впаде, десь поцарапається. Подрапається. Будь-яка травма, яка є з контакт з землею, може бути інфікована збудниками правцю. Вони, попадаючи в глибші шари, тому що це є збудники, які ростуть без кисню, починають розмножуватися і виділяти свою отруту. Ця отрута є їхнім фактором агресії. Вони з допомогою тої отрути нас завойовують. Так от, що робить вакцинація? Вона поступово, в період, коли ще є добрий стан дитини, коли є затишок, коли немає великої кількості збудників, тому що та вакцина – це не є живий збудник, це є тільки кусочок збудника, який презентує організмові ніби цілий збудник. Організм починає на нього реагувати, є клітини-лімфоцити, які ознайомлюються, презентують, передають інформацію іншим клітинам, які є фабриками антитіл, і от ті клітини, які є фабриками антитіл, починають виробляти оті імуноглобуліни, які хлопчикові були введені, чужі, кимсь вироблені раніше. І от організм після прививок, там буде в дитинстві ґрунт вонізації є в 2-4-6 місяців, потім іде через 1,5 року, в 3 роки, в 6, ну і так там розказали, потім кожні 10 років. І от тоді достатньо в крові є білків, які називаються імуноглобуліни, антитіла, і коли попадає збудник, починає розмножуватися токсин, і той токсин розтікається з крові по організму, то він буде нейтралізований тими збудниками. Він не дійде до нервових закінчень, він не дійде до будь-яких клітин і не дасть судом, не дасть до тої клініки, яка є при правцю. Добре, що були судоми кінцівок, а і були б судоми дихальних легенів, не легенів, а грудної клітки. Ну, то була б зупинка дихання, довелося б або на апарат штучного дихання, або дитина би померла. Ну, але погодьтесь, у нас дуже з такою пересторогою ставляться до вакцинації люди. Кажуть, та вакцина неякісна, та неякісна. Наскільки в нас взагалі популярна така, скажімо так, культура вакцинації в Україні? Ми, Україна, належимо до 6 країн в світі, в якій рівень вакцинації є нижче 50%. Якщо взяти, що приблизно є 200 країн світу, то 194 країни, включаючи наших сусідів, білорусів, росіян, молдаван, румунів, ну і вся Європа, то зрозуміло, мають рівень вакцинації не менше, як 95%. То ми, 4 африканські країни і ще десь одна по Вільній Азії, є рівень вакцинації жахливий. З чим це пов'язано? То ви виясніть. Чи це недовіра до всієї ланки медицини? Чи це дійсно якась така йододефіцит, і люди так вважають? Чи вважають, що ми такі обрана нація, яка і без того захистить себе? Я не можу зрозуміти, чому такий є в нас негативізм, неповага до того. Ми ж користуємося здобутками цивілізації інших. І смартфони люди мають, і машини дорожезні, їздять, все. А от в питанні вакцинації – ні. Отут я маю свою особливу думку, я не буду. Та має бути думка фахівця, а не особлива думка. І має бути якась система державна. Ну, не приймати в садочки, але тоді почнуть фальшувати. Почнуть просто брехати, що ж зроблена вакцинація, то теж не вихід спробувати. Ми таки справді спробували з'ясувати у містян, чому, як взагалі вони ставляться до вакцинування, вірять, не вірять. Я пропоную послухати, що вони сказали. Дуже обережно ставлюся, бо зараз такі випадки з тими вакцинами не дуже втішні зустрічаються. Тому, напевно, що не треба, краще не треба, не ризикувати. Двояко. Це позитив і негатив, однозначно. А чому? Чому? Великий ризик щеплення. Одну дитину я щепила повністю всі вакцини, другу – ні. Вакцина має бути українського походження, нашими науковцями виготовлена, адаптована до організму наших дітей, ніяких там закордонних не може бути. Колись Харківська була
І це позитивно, імунітет виробляється. Вважаю, що щеплення однозначно потрібне перевіреними вакцинами. З одного боку треба щеплювати, а з іншого страшно. Я не щеплювала і, напевно, би нікому не радила. Не знаю, то кожна особиста справа. Ми робимо своїй дитині щеплення постійно. Так що я добре відношу до цього. Ну, як бачимо, хтось боїться, хтось каже, так, потрібно щеплюватись. Ігор Гайдук, дитячий інфекціоніст, зараз відповість на вашу думку. Скажіть ваші аргументи для тих, хто каже, що він дуже боїться щеплювати свою дитину, щеплюватись самому. Ну, аргументи. Ну, давайте подивимося, як роблять всі. Ну, я вже навів, що 95, не менше 95% людей в цілому світі вакцинуються. Це що, вони такі недолугі, а ми такі розумні? Чи це там доведено, що якщо людина вакцинується, вона економить на здоров'ї, на житті, на лікуванні, бізнесова сторона? Друге. Вона тоді, коли вона не хворіє, вона не заражає інших. Тобто, епідемічне питання. Люди, які вакциновані, вони в більшості випадків або не хворіють, або хворіють легкими формами і не заражають своїх довкола. Тому в тих країнах, де вакцинація висока, без вакцинації просто дитину не приймають в садок, не беруть її на страхівку, такому ніхто не проплатить. Ти не вакцинуєшся, прошу, це твоя проблема. Ну ти свою дитину тоді сам пильнуй, роби, вирощуй, вчи, бо тебе ніде не приймуть. Відносно ускладнень. Я дивуюся, там пані розповідали про якісь ускладнення. Я займаюся 40 років лікуванням і багато займався вакцинацією. Я не бачу великих ускладнень. Більшість з них десь щось чули, тому я кажу, що ускладнення. Це там хтось, одна бабуся сказала, десь якісь комусь бабуся, на третьому селі хтось сказали. Там щось зробив. Власне, є дійсно 1% є ускладнення. Але що це за ускладнення? Почервоніння, набряк, температура, якийсь біль в ніжці, але почекайте, ми вводимо кусочки, власне, абсолютно не смертельні. Смертельні це ну, я не чув, наприклад. Я, як фахівець, який тим займаюся, не бачив жодної смертельного випадку. Але ми вводимо кусочки мікробів. Ми моделюємо маленькі інфекційні хвороби, які допомагають організмові навчитися боротися і бути готовим до зустрічі з диким агресивним штамом і вже мати підготовку для нейтралізації його отрути. То про що може бути мова? Як взагалі можна в 21 столітті сумніватися? Добре, чорна віспа за рахунок чого зникла? За рахунок тотальної вакцинації людства, така страшна хвороба, яка косила континенти, яка косила держави. Зараз тільки в музеях десь ще зберігається її ж там. Нема. Зникла. Кількість захворювань. Та я був в Австрії, то мене питались, як виглядає дифтерія, як виглядають деякі інфекційні хвороби. Вони там того не бачили. Вже зараз навіть не знають. Вони не пам'ятають. В них інфекційні відділи є для пелігнації старих людей. В них нема в інфекційних відділах, і тільки назва залишилася від інфекції. Тобто, дякуючи вакцинації рівній, масовій, великій, багато хворіб просто є привозні, які вони мають, або вони їх і не бачили навіть. У нас буде скоро епідемія кору, у нас будуть інші, піднімуться за тим. Я, власне, хотів спитати, від чого буде? Ще варто вакцинуватись, на нашу дифтерія, поліомієліт, правець, то це обов'язково. Кір, паротит, краснуха також, тому що буде то і для дівчаток, і для хлопчиків є дуже небезпечні хвороби. Добре, якщо хлопець захворіє на правець ще до періоду статевого дозрівання, ну то він так перехворіє, так-сяк. А якщо він вже період статевого дозрівання і буде пораження яєчок, тоді безпліддя. Це є велика проблема. І чому в нас не вірять, чому в нас не хочуть вакцинуватися? Ну, я думаю, отакі приклади, отакі, якщо такі і ви, інші, почнуть говорити про ті страшні прояви хвороби, не вакцинації, хвороби. Хоча іноді вдається публікації про шкоду, наша програма в Шустера була про смерть дитини після вакцинації, але дитина померла від менінгококової інфекції. Тобто в день вакцинації дитина вже була в інкубаційному періоді страшної смертельної хвороби, яка дає 80% смертності без вакцинації. То перепрошую, не зробили аналіз крові, не подивилися дитину добре і зробили такій дитині. Ну то потрібно розбиратися, від чого дитина померла. Це не вакцина привела до смерті, а розрив наднирників з крововилимами і з шоком. От що є причина смерті. А приєднали і роздули, зробили величезну програму з тим. Ну так не можна підтасовувати факти. Треба говорити чітко, що була інкубаційний період хвороби. В той час ввели вакцину, але та хвороба і так є дуже страшна і дає величезну смертність. Дає менінгококова інфекція з таким блискавичним перебігом, там 80% смертність. Тому треба чітко розбиратися. Але іноді, якщо
подається так, факти пересмикнені, тоді буде враження отак, як людей, що той страшне дає ускладнення. Нема таких. 1% так. Публічних реакцій. Я хочу підсумувати цю розмову. Тобто ви як фахівець, якому я довіряю, якому довіряють дуже-дуже і багато фахівців, з якими ми спілкувалися, ви кажете, що вакцинуватись потрібно. Обов'язково. Вакцинуватись вчасно, це не є небезпечно. Ні, це і безпечно на майбутнє життя. Для дитини, для батьків і для довкілля. Де це можна зробити? Ну, в поліклініки ніби з жовтня мають бути масово початися продовжуватися вакцинація. Mm-hmm. А так є дуже добрі центри, є в Чорнобильській лікарні, там Веселка ніби теж робить вакцинацію. Є дорожчі, є дешевші, є вибір, ну, але то треба робити. То треба робити чи державними програмами, чи приватними, але треба, ну, поки що треба рятуватися. Дякую вам за розмову. Сподіваюся, що всі, хто нас дивився, слухав, вони зроблять свої висновки. І особисто я для себе теж. Треба буде вакцинуватися. Дякую вам за розмову. Дякую. Нагадаю, гостем нашої студії був дитячий інфекціоніст Ігор Гайдук. Ми говорили про вакцинацію від такої хвороби, як ПРВЕЦ, а також про те, наскільки безпечним є вакцинування взагалі в Україні, і у Львові, і наскільки потрібно проходити цю процедуру.